Сьогодні 12 квітня. З якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 12 квітня в Україні святкують День скаута. Це молодіжне свято було започатковане 28 березня 2008 року. Скаутинг – рух із метою виховання молоді і залучення її до самостійного розвитку особистості. Він акцентує увагу на місцевому орієнтуванні, спорті та боруванні. Скаутський рух з'явився 1907 року за ініціативою британця Роберта Бейдена Павела, який створив перший табір скаутів і пізніше розробив теорію скаутингу. В Україні скаутинг розпочався 1911 року, коли відкрилася національна організація «Пласт». Також 12 квітня – День працівників ракетно-космічної галузі України. Подія була започаткована президентом Леонідом Кучмою 13 березня 1997 року. Головна мета цього свята – подякувати робітникам ракетно-космічної галузі за старанну працю у проведенні наукових досліджень, створенні техніки. Саме українцям належить ідея розвинення ракетної теорії і проведення міжпланетарних перельотів. Ще у світі 12 квітня святкують Міжнародний день авіації і космонавтики та Всесвітній день польоту людини в космос. Подія була створена за ініціативи ООН. 12 квітня – Міжнародний день безпритульних дітей. Подія була започаткована 2011 року. Головна її мета в зверненні уваги до проблем ігнорування прав людини, забезпечення доступу до різних послуг, підвищення обізнаності щодо експлуатації дитячої праці і надання можливостей розвитку безпритульних дітей. Цього дня народилися 1899 рік – український живописець, графік, художній критик, педагог Василь Седляр. 1928 рік – український архітектор, графік, педагог Юрій Химич. 1930 рік – український філософ, академік НАН України Мирослав Попович. 1966 рік – український тележурналіст Ігор Слісаренко.